Київську громаду, про її промислову та історичну спадщину будемо говорити сьогодні впродовж години ефіру програми «Позиція». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гості студії «Такі люди» – це Валентин Малиновський, доктор політичних наук, професор Луцького національного технічного університету. Вітаємо вас сьогодні у нашій студії. Доброго вечора. Та Анатолій Климук, голова Луківської громади. Доброго вечора. Доброго вечора. Перш ніж розпочати нашу дискусію, вже традиційно пропоную переглянути коротеньку довідку про громаду. Луківська громада розташована у Ковельському районі. Вона об'єднала 14 населених пунктів. Це 4 ради. Луківська, Маліновичівська, Соминська, Новосілківська. Площа – 11 520 гектарів. Населення – 5440 людей. Адміністративний центр Луків внесений до списку історичних населених місць України. У 1537 році містечко мало магдебурзьке право. Протягом двох століть воно було центром феодальних володінь графів Речі Посполитої, де був розміщений їхній замок та інші культові споруди. Після Другої світової війни там діяли пекарня, млин, молокозавод, гончарний цех, меблева фабрика. На повну потужність працювали комбінат будівельних матеріалів, льоно-насіннєва станція та чимало інших підприємств, яких станом на нині практично не залишилось. На території громади сьогодні працює понад 30 торгівельних закладів, також є компанії будівельної галузі. Раніше там функціонував і один з найбільших в Україні заводів з виготовлення крейди та вапна. Про те, що було сказано в довідці, ми обов'язково обговоримо про економічну складову, але так як тиждень цей розпочався з того, що Волинь потрапила у червону зону. Хочу з цього розпочати. Пане Анатолію, розкажіть, власне, про ситуацію з вакцинацією вчителів, з посадовців. Як багато людей все-таки вакциновані? Яка ситуація з коронавірусом в Луківській громаді? Ну, ситуація, скажімо, стабільна, але не відмінна. Що стосується закладів освіти, на сьогоднішній день у нас майже 100% вакциновані вчителі шкіл. До шкільної освіти ми вийшли на рівень десь 95-96%. Вважаю, що це є задовільним результатом. Що стосується органів місцевого самоврядування, то працівники селищної ради теж вакциновані. Єдине, лишилося там два працівники, котрі мають певні протипокази щодо вакцинування на даному етапі. Про збитки. Чи є такі торгові точки, можливо, які закрили через те, що червона зона? Сьогодні у нас більшість підприємців працюють з харчовими продуктами, харчовою групою, відповідно, мають сертифікати. Хто не має сертифікації, відповідно, працюють тільки на винос. Аналогічна ситуація з торгівлею будівельними матеріалами, іншими господарськими товарами. Таких особливих збитків поки що скарг немає, люди не потерпають, мають можливість задовільнити свої продовольчі потреби. Про фінансові показники ми вже традиційно в нашій програмі спочатку говоримо про це. Який бюджет громади у 2021 році? Ну, у 2021 році власних надходжень ми маємо трошки більше 23 мільйонів, а загальний бюджет сьогодні складає 47 мільйонів 756 тисяч гривень. Тобто все-таки 14 мільйонів – це дотаційно? Дотаційних у нас 24 мільйони. Угу. Це субвенції, міжбюджетні трансфери, 24 мільйони. Сьогоднішній день ми маємо тільки тому, що це освітня субвенція, інші субвенції, які видаються на ремонт доріг, на утримання інших закладів, але це 24 мільйони і 533 гривні. Тобто 47, а не 37? Так, 47 мільйонів загальний бюджет сьогодні, майже 48, 47 756 на сьогоднішній. Пане Валентине, якщо порівняти з іншими громадами на Волині, на якому рівні Луківська громада? Ну, якщо порівняти 54 громади, я дивився показники такі, по багатьох показниках, то десь посередині. Тобто ця громада не є в лідерах. Громада не є в аутсайдерах, а по всіх показниках це середня громада, ось, яка показує певну динаміку, тому що коли я дивився бюджет, коли створилась громада 2018 року, то десь було менше 30 мільйонів, скажімо так, загальний бюджет, а вже бачимо 48. Тобто зростає бюджет, ну правда тут треба сказати, що в всіх громадах зростають бюджети, ось, але
Я надію, що темпи такі будуть і надалі. І фактично ця громада така буде займати середнє положення. От, і, хоча, може, колись і в лідери вийде, хоча дуже важко, тому що в нас є громада з потужним потенціалом. На чому громада заробляє? Ну, це в першу чергу орендна плата земельних ділянок, котрі використовують сільгоспвиробники. Це податок з фізичних осіб, отриманих у виді заробітної плати. Це інші надходження з перевиконання, все інше. Ну, але на сьогоднішній день основою у нас є те, що це ми стараємося завести підприємство, де є дійсно робоча сила, де будуть сплачуватись податки. Я думаю, ми все-таки будемо збільшувати якісь в якомусь плані саме надходження власні. Кажете, що плануєте збудувати чи відновити підприємство, аби збільшити надходження. Про яке саме підприємство йдеться? Ну, у нас сьогодні дуже багато підприємств, які закрилися від часів Радянського Союзу, скажімо так, цей комбінат будматеріалів, значне скорочення отримала Луківська ПМК 198, приватне акціонерне товариство. Там є свої як об'єктивні, так і суб'єктивні причини, але відновлюємо, стараємося відновлювати все-таки переробну промисловість. Сьогодні товариство Мацеїв є досить серйозним платником податків до нас. Волинь, зернопродукт, котрих розміщені в нас певні термінали для перевантаження технічних культур на Європу. Кажуть, зерновий порт так званий є у Лукові. Так, нам хотілося, щоб це був не тільки зерновий порт, нам би хотілося, щоб це був порт, який працює в зворотньому напрямку, а саме з Європи на Україну, на інші країни, тому що маємо одну з таких цікавинок, а саме вузьку колію європейського зразка, яка проходить через станцію Мацеїв і до Ковеля далі. Волинь-зернопродукт активно працює над розширенням свого потенціалу, своєї бази. Все ж таки, я думаю, що це є перспектива для розвитку не тільки Лукова, але й регіону. Але чому так трапилося, в принципі, що от ми слухали і в довідці, що діялось стільки підприємств надподужних, і що зараз вони не функціонують? Через що? Коли вони перестали працювати? Ну, якщо стосується ПРАТ Луківської ПМК 198, котра була лідером меліоративної галузі Волині, відпала потреба, напевно, не було стільки державних замовлень щодо меліорації покращення земель. Там колектив працював понад 200 чоловік, в залежності від сезону, від 200 до 320 чоловік. На сьогоднішній день основою стало ще те падіння, що ще в 96-97 роках були виконані роботи, підписані акти виконаних робіт, але однак замовники не розрахувалися за свою роботу. І це, зокрема, були й державні структури, також підірвало досить потенціал підприємства війна на Сході. Частину техніки, яка була найбільш придатною і мобільною, було мобілізовано, відправлено на Схід. На сьогоднішній день, поки демобілізації техніки немає, відшкодувань підприємство не отримало. І це значне скорочення було і потенціалу, і робочої сили, відповідно, і працівників. Комбінат будматеріалів, це теж було досить потужне підприємство, поставляло крейду на регіон цілий України. Ну, основою все ж таки в кінці сталося так, що в основному ця крейда використовувалась для розкислення ґрунтів на торф'яниках, де закислені ґрунти, і частково будівельну галузь фінансували в частині вапна, крейди і всього іншого. Потреби не було. Це було за Радянського Союзу планово-збиткове підприємство, тому що величезна частина енергоносіїв тратилась саме на сушіння і миління глини. Ну, але дивіться, зараз, наскільки я розумію, поклади досі є і можна працювати. І якщо відновити, можливо, вже змінилися якісь певні технології, які можуть здешевити цю, і цей завод можна відновити, чи ні? Значить, над цим працюємо, і в нас зайшло підприємство «Панкрейд» з Нововолинська, яке дійсно в нас хотіло би займатися глибокою переробкою крейди. На сьогоднішній день вони займаються виготовленням фарболакових препаратів, але на сьогодні не мають потенціалу, щоб вкластися, і реалізації, перспективи реалізації. Хотіли завести іноземного інвестора, але на сьогодні поки що з переробкою крейди, оскільки в нас енергоносіями основними, які тоді були застосовані, була кам'яне вугілля,
газу природнього немає, а відповідно на сьогоднішній день при ціні газу, яку ми маємо сьогодні, понад 1000 доларів за 1000 кубічних метрів, рентабельність виглядає сумнівною. Перспектива є. Наскільки вона реальна? Ну, все це ж таки, рік, це, два, п'ять років. Все ж таки це залежить від ринку, чи буде затребована продукція, і яку вони хочуть. Тому що кредит в сирому вигляді на сьогоднішній день, я не думаю, що дуже потрібні матеріали будівельні, чи для сільськогосподарської продукції, вирощування, розкислення ґрунтів. Хоча поліські землі значною мірою є закислені, особливо поліська зона, і можливо щось зрушиться, але... Наразі, я думаю, це перспектива. Вони дали нам перспективний план розвитку десь на 4 роки, але за 4 роки фактично геологічний відвід вони так і не отримали щодо розробки крейдяного родовища. Певно, є свої якісь, як би їх назвати, проволочки в Києві, не можуть отримати певних дозволів і все інше. Те, що ми мали можливість погодити і розробку проєктів, все інше, ми це погодили рішенням сесії, пройшли громадські слухання. Але поки що віз і нині стоїть там. Про інвесторів ще, можливо, трішечки пізніше поговоримо, але хочу запитати вас, пане Валентине, це не одне таке селище станом на сьогодні, яке раніше мало магденбурзьке право, мало чимало церков, мало палаци, графства, а нині і заводи вже навіть за Радянського Союзу, а нині там практично нічого не залишилось. Чому так трапляється? Ой, це дуже болюча тема, якою фактично ми розпочали займатися з початку проєкту Асоціації міст України, проєкт «Пульс», і я ініціював взагалі такий проєкт «Відродимо містечко Волинь». І коли ми планували виїзди створення об'єднаних громад, то ми планували, я якби розробляв цей план, і в першу чергу ми їхали саме в ці містечка Олика, Берестечко, Устилух, Луків, для того, щоб там створити ОТГ, тому що в свій час це були районні центри. Ось, наприклад, Луків – це був районний центр, спочатку Мацеївський район, це в 40-му році був створений район і ліквідований в вересні 1959 року. І ось, коли вони були районними центрами, це був потужний розвиток. Тобто, ну, районний центр, сам статус, тобто будували, створились бюджетні установи, будувалися підприємства, люди мали робочі місця, і дуже був потужний розвиток. Хоча, коли ми говоримо про Луків, це історичний центр, справді, це 16 століття, отримане магдебурзьке право, і, відповідно, отримало самостійність, тому що магдебурзьке право дає можливість розвиватися населеному пункту, і був бурхливий розвиток. Фактично, в ті роки, це там 17 століття, Луків розвивався взагалі за європейськими стандартами. Там будували, створювали архітектуру європейські архітектори. Тобто, якщо говорити, то після Олики, Луків у нас на Волині – це один з таких архітектурних містечок дуже високого рівня. Ось. І повертаюся вже той час, і коли оцей статус районного центру був припинений, почався занепад. Бо всі оці підприємства будувалися якраз в радянський період, і там було дуже багато підприємств. І оце, де крейдове будували це будівельних матеріалів, це один був одне з провідних підприємств. І ось пішов занепад фактично, і особливо, коли вже почалася ринкова економіка, зрозуміло, вже були абсолютно інші умови, вже необхідно було абсолютно працювати в нових умовах. Тобто вже, якщо раніше була планова економіка, тобі сказали, скільки має бути продукції, поставили сировину, тобто все було, ну, думати сильно не потрібно було, тобто все було розплановано. І коли в нових умовах необхідно було запроваджувати новий менеджмент, то ті керівники, які змогли переорієнтуватися, вони змогли пройти отой шлях, і сьогодні це потужні підприємства. Ті ж керівники, які орієнтувалися, що їм хтось має дати, там, привезти, завезти і так далі, вони не змогли втримати оці позиції, і відповідно почало занепадати. І на Волині це проблема фактично всіх отаких містечок. Але як це змінити? От сьогодні вже маємо те, що маємо. Що робити тепер?
Це найскладніше питання, справді, тому що відродити те, що було, набагато важче. А чи потрібно в принципі? От, питання, чи потрібно в принципі. Скажімо, кожне таке містечко, кожен населений пункт має вибрати стратегію розвитку. Тобто, що, як воно бачить своє майбутнє на 5, 10, 15 років. Тобто, вибрати пріоритет. Ясно, що не потрібно сьогодні відновлювати всі ті підприємства, їх ніхто не відновить, тому що це треба вкладати кошти і так далі. Тобто треба робити там акценти, де можна щось відродити от, і зробити. Власне, запитаємо, давайте пана Анатолія, про акценти та пріоритети, які нині розставлені у громаді. Ну, все ж таки, ми плануємо, що все-таки переробна промисловість у нас буде розвиватися. Сьогодні, як я вже говорив, сьогодні працює товариство Мацеїв. Дійсно займається прийомкою, забоєм і реалізацією м'ясної продукції. Хороший керівник, толковий керівник. В Мацеївську колиську ковбасу знали в цілій Волинській області. У нас був ковбасний цех, тоді він належав до районного споживчого товариства. Дуже смачну ковбасу робили. Сьогодні їм конкурувати досить тяжко з великими виробниками м'ясної продукції. Дійсно, треба запроваджувати якесь щось своє, якісь такі речі, хто не має інших, не в таких великих, можливо, об'ємах, але тоді вона може бути, ну, якщо це ексклюзивна річ, вона може конкурентною бути на ринку. Якщо говорити про переробку, яка була, ну, раніше за Польщі, звичайно, садівництво користувалося дуже серйозною такою, була однією з серйозних галузей того виробництва. Садівництво була гуральня в Лукові, робили свою горілку колись. Значить, була лінонасіннева станція. Ну, ви знаєте, що лінарство на нашому регіоні, Волинь колись була провідною, поряд з Житомирською, Чернігівською областями, це були такі центри лінарства, побудували величезні льонозаводи, і фактично з 91 по 97 рік воно все благополучно заглохло, і лінарства сьогодні на Волині немає. От у нас одне з підприємств, льонасіннева станція, це було в Міністерстві сільського господарства. На сьогоднішній день воно так і лишилося майновим комплексом, на якому жодних робіт не проводиться, воно не функціонує більше десятка років. Сьогодні розпорядником даного об'єкту є Фонд держмайна. Чи війде цей об'єкт під реалізацію як мала приватизація, чи до великих і так далі, відповідно, як воно порушиться сьогодні. Хоча вже ми сьогодні з потенційними інвесторами розмовляємо, пропонуємо, ну, не на нашій землі, але не наша власність. Відповідно, і поряд вузька колія, як я вже говорив, я думаю, що це буде цікаво. Це буде цікаво, і все-таки ми думаємо, що рано чи пізно якийсь більш потужний логістичний центр на території Лукова, це станції Мацеїв буде. В жахливому стані, звичайно. Говорили, я ще хочу поговорити про це. Ми ще з вами перед ефіром говорили про те, що шукаєте інвесторів, і що була ідея ще раніше щодо сонячної електростанції, нині вже ніби є якісь інші плани, ідеї. Роз'ясніть, чому вони не можуть бути зреалізовані? Ну, значить, фактично ми хотіли завести до себе і був потенційний інвестор для розміщення відновлювальної енергетики, саме сонячних електростанцій. У нас теж є підстанція, яка є близько розташована до місць, де дуже є вдалим розміщення сонячних батарей. Це така трошки низинна місцевість, фактично, де посновані лінії електропередач високої напруги. Під щось інакше там не можна роздати, там не може бути житлове будівництво, там такий майданчик досить, але саме під сонячні батареї було б чудово. І ми розробили вже 4 роки тому, зразу як я став головою, ми почали розробляти перше, що ми почали, генеральний план забудови населеного пункту. Оскільки містечко є історичного значення, нам необхідно було в складі генерального плану зробити все ж таки історико-архітектурний опорний план. Він був зроблений, був, слухався на містобудівній раді при обласній державній адміністрації, був фактично погоджений, але ще одна з деталей, що має погодити сьогодні Міністерство культури. Однак за 2 роки вони і не зібралися, пишуть формальні відписки, що комісія не працює в стадії реорганізації, ми до цих пір не можемо отримати з Міністерства культури погодження історико-архітектурно-опорного плану. Що і стримує дану позицію? Відповідно, не знаю, чи ми назавжди втратили даного інвестора, чи, можливо, він ще вернеться. Сьогодні знову ж ми працюємо над тим, що сьогодні до нас хоче зайти одна з фірм, котра у Затурцях збудувала і будує вітрові електростанції. От сьогодні є перемовини. Ми сьогодні вже зайнялися розробкою схеми планування території, комплексний план. Відповідно,
Маємо надію, що все-таки цей інвестор від нас не піде. Розташування їм теж дуже підходить. Якраз є підвищення на горі Стакор, там понад 200 метрів над рівнем моря. Хороша вітрова нагрузка, відповідно, є перспектива все-таки завести цього інвестора на територію. Про туберкульозний диспансер, що хочу вас запитати. Знаю також, що нині з тим є у вас проблеми з фінансуванням його, адже він перейшов, так би мовити, на плечі фавгромади. Розкажіть про це трішки більше і що плануєте робити з ним далі? Ну, взагалі, це дуже цікава споруда. Це замок Мірчинських, палац Мірчинських, який побудований ще в 17-16 столітті. У свій час він належав до компетенції, скажу російською, Міністерства путей сообщення Совєтського Союзу. Відповідно, там проходили лікування від туберкульозу працівники залізниці з цілого Радянського Союзу. Він міг прийняти на той час майже 300 пацієнтів, був на той час сучасно обладнаний, був колектив, який складав понад 80 працівників. Пізніше «Укрзалізниця» передала його на баланс обласної ради. Довгий час він там знаходився. І пацієнтів, скажімо, просто було замало. Були роки, коли середнє було утримання там 18-20 пацієнтів, але з бюджету області забиралось коштів майже 50 мільйонів. Це дуже дорога, дуже дорогий об'єкт получився, і лікування виносило страшенні кошти, які вимивалися з обласного бюджету. Відповідно, область не змогла його утримувати. Працівників перевели, скоротили одне скорочення, друге, третє. В кінці кінців там було 18 пацієнтів, які розсилили по диспансерах області. І обласна рада прийняла рішення щодо передачі нам у комунальній власності. Сьогодні у нас виходить так, як це ніби і тяжко нести, і шкода кинути. Фактично, з застосування сьогодні ми не можемо визначитися з застосуванням. Використовувати як школу – ні. Як створювати якийсь комунальний заклад охорони здоров'я, відповідно, його треба привести до вимог чинного законодавства, так як має бути, обладнати персонал, все інше. Все ж таки, думаю, що нам вдасться щось на зразок великий, напевно, ні, але зробити якийсь мистецький центр, можливо, культурний центр, для того, щоб там постійно діючі якісь виставки зробити. І, можливо, нам це піде. Ну, сьогодні туристична галузь. Ідеальним варіантом було б, аби хтось взяв це в оренду, створити, можливо, якийсь готельний комплекс, відпочинковий комплекс. Ми думали над тим, щоб і були перемовини з керівництвом Національної гвардії, перспективу вони приїжджали, обдивлялися, аби розмістити як мінімум там підрозділ Національної гвардії, пізніше загону територіальної оборони. Але наразі поки що застосуванням знайти йому не можемо. І сьогодні наше завдання, наскільки я розумію, хоча б його зберегти в такому стані, як воно є. Там воно обладнання повністю є, відеозйомки, фотофіксації. Сьогодні 4 чоловіки працюють як сторожова охорона. І зберігаємо так, як воно було, підтримую певний життєдіяльність. Дуже хороша територія, запрошую інвесторів, тому що дійсно своє водопостачання, своя система опалення, кухонний комплекс. Можемо зараз це подивитися на фото, власне, цього палацу, який колись раніше ним був. Як ви сказали, 18 століття, друга половина цього палацу, от він. Але, в принципі, можна говорити, що на території громад є інші пам'ятки. Оце, наприклад, церква Святої Параскеви та дзвіниця. 700. Так, це перша половина 18 століття, це церква Святої Анни та Станіслава, костел. Хочу, аби ми, в принципі, зараз разом з вами поговорили про туристичну привабливість. Ми говорили вже, що Магденбурзьке право, говорили, що і про палаці, подивилися, в принципі, на те, що можна відвідувати, що потрібно відновлювати. Пане Валентине, можливо, спочатку запитаю вас, як думаєте, наскільки можлива перспектива відновлення і створення цього туристичного маршруту через Луків? Ну, це було б дуже добре і чудово.
Але зважаючи на те, в якому стані сьогодні перебуває наша туристична вся сфера, тому що питання навіть по Лиці дуже важко вирішується, хоча вже є такі позитивні зрушення, вже виділені кошти, бо це перлина взагалі в Волині. Ось. Але я вже казав, що Луків це також заслуговує на серйозну увагу. І це комплексне вирішення, тому що ми говоримо за цей палац, але справді там унікальні і культові споруди, і єврейські такі споруди, ось, бо це таке містечко було своєрідне. І така там поєднання і радянського періоду, тобто там архітектурно дуже, дуже таке цікаве містечко. І головне, що воно знаходиться в дуже вигідному географічному положенні, тому що проходить залізниця до Ковеля. Далі проходить міжнародна траса Київ, Варшава, Берлін. Близько кордон. Тобто з точки зору логістики, географії, кращого місця важко знайти. Тобто це такі плюси, такі переваги, і, які треба використовувати, на правду. Але тим ніхто раніше не займався, тому що, власне кажучи, туризму тут як такого не було. Ось. Але сьогодні прийшов той час, що треба орієнтовуватися і це робити. І саме селище, сама територіальна громада це не потягне. Тобто вони не зможуть цього зробити. Це справа і області, і державна справа. Але насправді, якщо говорити про обласний рівень, то про Луків, в принципі, я дізналася через те, що працюю журналісткою і веду відповідні програми про громади. Раніше про Луків не звучало. Я чула Торчин, як там Магденбурзьке право. Чомусь про Луків дуже мало інформації. Чому так сталося? Тому що він далі від обласного центру? Чи які інші на те причини? Знаєте, Луків втратив таку свою, напевно, промоційність і значність, саме так, як говорив пан Валентин, що після того, як він перестав бути районним центром. Про нього так, він став так на узбіччі району, скажімо, відверто, і про нього так трошки забулися. Ну, певно, я думаю, що все ж таки тут, можливо, я не правий, але у 1953 році тоді була така ціла компанія, і в нас була молодіжна організація націоналістів МОН, угу, де учні 10 класів, дуже вели таку діяльність національного спрямування, відродження українськості. Були дуже багато з них засуджених до серйозних термінів. Я все ж таки думаю, що деколи щось пов'язано з ідеологією, і це було так свідомо, Луків лишили так на узбіччі і поза увагою. В зв'язку з такими ситуаціями, котрі тоді проходили. Як повернути сьогодні Павербал? Звичайно, треба було б розробити туристичні маршрути. Фактично, як зауважили, що це дорога, ну, сотні сьогодні людей відпочивати на світі. Це за 600-800 метрів, хай до кілометра, від таких цікавих архітектурних споруд, як саме Палац Мілчинських, як церква Святої Параскеви сьогодні, Святої Анни і Станіслава. Рік забудови там 723-728. Це був костел Святої Параскеви. Сьогодні там православна, ну, знаходиться громада Православної Церкви України. Активно відбудовується. Ми бачили сьогодні тільки, ще не накрито, але вже сьогодні цей костел накритий повністю. Встановлено купол, встановлені дзвони. Відповідно, проводять богослужіння. І сьогодні дійсно в Лукові є на що подивитися. Там і дзвіниця досить цікава. Навпроти Лукова Сомен, озеро Сомен. Глибиною понад 58 до 63 метрів. Глибше, ніж Світязь? Ну, дехто каже, що такий, що Світязь – це приливним глибше, але ми, як патріоти, кажемо, що такі Сомінські озера є глибшим. За чистотою води нічим не поступається абсолютно Світязем. Сьогодні розбудовується інфраструктура, сьогодні є вже готельні комплекси якісь, де можна відпочити з меншими чи з більш достатніми рівнем відпочинку. Запровадили досить цікаву річ, от ми на водохреще постійно збиралися разом з 4-ю, з 14-ю бригадою князя Романа з Володимиру, вони приїжджають до нас, ми робимо такі спільні зустрічі, ми виїзні зустрічі з польовою кухнею, священниками. Ну, пандемія, в минулому році це ми не проводили, але фактично запрошую теж всіх на терени, є що побачити, є де відпочити.
Слухайте, стільки пам'яток, озеро ще й до того всього. Так, пане Валентине. Я хотів би додати, справді, коли от це був 53-й рік, і потім пішло вже коли укрупнення районів, то 59-й рік, ліквідація районного центру, і коли подивитись на карту Турійського району, то фактично Луків на самій півночі району, і його так обрізали, що фактично селище Луків було без землі. От ви коли подивитесь, то сільські ради впритул йшли до межі селища, і фактично Луків залишився без земельних ділянок. І тому дещо було створювати громаду важко, бо казали сільські ради, так у вас землі немає, чому ми до вас маємо приєднуватися. Тобто, якби в свій час радянська влада справді за такі кроки самостійності, там, національного відродження, якось Луків так залишила на Україні, взагалі обрізала, і взагалі Луківський район, що саме цікаво, коли район ліквідували, його розділили між трьома районами. Частина сіл відійшла до Старовижівського району, частина сіл відійшла до Ковельського району. І частина до Любомльського. До Любомльського району. А сам Луків до Турійського району. Так. Тобто фактично, чи помстилася та радянська влада їм, чи що, тобто між чотирма районами взагалі розкомсали оцей район. Тепер, знаєте, треба відновити на зло радянській владі. Ось, пані Наталі, коли я оцю ініціативу проявив відродом містечка Волині, то коли я приїжджав, то в мене була така ідея, відродимо Луківський район. Я тоді до вас, ми приїжджали. Так, я пам'ятаю, це був 16-й рік, ми починали якраз, тільки розпочинали процес об'єднання. І він, може, через те й тяжко йшов. Відповідно, тоді не було навіть законодавчих актів, щоб до себе доєднувати. Сусідніх районів. Там були проблеми законодавчого. Хоча в перспективному плані до нас так, якби мали війти і почати, ну, той перший перспективний план об'єднання, то я тоді мали до нас прийти Почапська, Зачернецька сільськради, Смідинська, Паридубська, відповідно, так. Ну, сьогодні добрих сусідів маємо Смідинську громаду. Дійсно ініціативна, дійсно хороша громада. Хоча ж, знову ж таки, добрих сусідів маємо. Навіть їхні діти ходять до нас з Білич в садочок. Ми навіть не вимагаємо якихось компенсацій, що вони... Ну, так само і до школи зі Смідинської громади їздять в Луків через те, що так ближче. Ми беремо в садочок, вони бачать, який це рівень. Ми бачимо, що це потенційні учні наших шкіл. Відповідно, освітня субвенція йде за учнем. І... сподіваюся, що нам, от ми добудували прекрасне, нові класні приміщення. Сьогодні у нас звільнилося все, колишній райком, котрий був, як ми називали, молодшою школою, перший, четвертий клас, сьогодні у нас звільнилося приміщення. Ми сьогодні вже проводимо ремонт приміщень для ЦНАПу. На другому поверсі ми розмістили школу мистецтв. І давайте про ЦНАП, можливо, трішечки більше поговоримо, але пізніше хочу закінчити з туризмом. Ми вже перейшли до інших сфер, але закінчу з туризмом. До речі, є така гіпотеза, в принципі, що там навіть тамплієри були і були раніше, аніж в Польщі і в інших країнах, саме на Волині, через те, що знайшли це в якомусь англійському літописі львівський історик Борис Возницький. І, в принципі, цікаво, які кроки, чи будуть реальні зроблені для того, аби цю туристичну привабливість, цей туристичний маршрут відновити. І, в принципі, якщо ми говоримо про пам'ятки архітектури, нічого не робити цього недостатньо, тому що вони все одно руйнуються. І ми розуміємо, наприклад, як говорити про Луцький замок і про цю стіну одну з того, казали, що якби ще 2-3 роки постояло, то би там вежа Чорторийська могла завалитися з тою єдиною стіною, яка залишилася. Про якісь реальні кроки, аби ми вже підсумували це і пройшли далі. Все ж таки так, дійсно, там є знак тамплієрів в костелі Святої Анни. Чи були тамплієри? Ми сьогодні стражимо твердо. Науки невідомо. Так, були. Аби прибавити туристів. Найглибше, а тамплієри 100% були. Сьогодні силами громади відновлюється храм. Розумієте, державної програми, що відновлення до храмів сьогодні немає, вона не працює. Хоча стоїть, що це пам'ятник архітектури, охороняється державою. У нас в громади є документація навіть не реконструкції, не капітального ремонту, а просто консервації збереження.
Відповідно, на сьогодні отримати, зробити проєкт, щоб зробити ремонт повністю цього костелу, так як належить на законодавчому рівні, це є страшні кошти. Це дуже великі кошти. Я неодноразово спілкувався із головним архітектором області Миколою Томчуком, що як допомогти і що зробити. Ну, сьогодні є пріоритет, сьогодні є в нас дійсно Олика. Відновити, відремонтувати і запустити туристичний матрус – це було б дуже, дуже добре, тому що дійсно наша культура досить складна. Наше перебування в межах Речі Посполитої, пізніше Царської Росії, пізніше знову ж Радянського Союзу, РСР, пізніше знову під Польщею. Вона є складною, але її треба пам'ятати, треба вивчати і саме на тих помилках і вчитися, і набувати досвіду, і розвивати такі речі. Ну, скажімо просто, я досить недавно тільки подивився по Фейсбуці, поширила одна з груп, що колись від Мацеєва до Варшави було пряме сполучення. Мацеїв, це я говорю про станцію Мацеїв, яка є сьогодні на території Локо. Відповідно, було пряме залізодорожне сполучення, можна було сісти, доїхати елементарно з Мацеєва до Варшави. Ну, ви знаєте, коли ви подивитесь карти там 19 століття, 18, то Мацеїв – це крупне містечко. Тобто це на рівні тої Шолики, тобто на карті це був крупний населений пункт. Я вам скажу таке, що я теж перед передачею подивився трошки історичну довідку. В 1911 році в Мацеєві проживало 4 тисячі населення. Сьогодні там проживає 3 тисячі. 3200. Розумієте? Тобто на початку, 110 років тому назад проживало 4 тисячі населення. Це дуже велике містечко було. І те, що ми маємо сьогодні 3 тисячі, оце ми про це все говоримо, і надіємося, що воно буде зростати, це населення, з відродженням. Фактично сьогодні, коли ми створили територіальні громади, це шанс. Це шанс, це фактично знову вони стали в статусі бувшого районного центру. Тому що адміністративний центр територіальної громади отримує всі повноваження, самостійний бюджет, навіть більше колись районні центри були. І ці шанси, чому ми перший акцент був на цих містечках, тому що це дає можливість відродити минулу славу ось цих самих містечок. І я надіюся, що так і буде. Про туризм, знову ж таки, тут треба комплексно робити. Я б сьогодні просто все не можна зробити відразу, але головне завдання, я вважаю, для вашої громади, для вас – зберегти палац остей. Ну всіма способами. Я не знаю, чи там буде Національна гвардія, чи там візьме якийсь бізнес, чи там пройде, чи там буде музей, але коли там буде руїна, не дай Бог, і що ми, ну, історія, просто ми на Волині маємо скільки будинків культури, які просто стоять руїнами, я не хочу просто називати ці населені пункти, і є ж районна влада, і районна рада, адміністрація, управління культури обласне, управління культури районне, місцева влада, і завалюється будинок культури побудований, красивий, ну куди, ну це ж неможливо. Тому тут треба все зробити, я не знаю, треба підключати фонд державного майна, щоб вони щось могли допомогти. Але архітектори, будь-кого, але такі пам'ятки ми не маємо права просто втратити. Ми побували в Луківській громаді і запитали людей, що б вони хотіли змінити, що відповіли на те люди. Зараз подивимося. Щось відкрити спортивного типу якийсь. Ну, не знаю, зробити гарніше от центру, наприклад, цей будинок, який негарний виглядає, не представляє Луків, який негарний. А що це за будинок? Там зараз засідають сільської ради, селищної ради, перенесли якісь кабінети. Ще там не була ні разу. Дорога поміняти, освітлення, де-не-де є, де нема. Тобто є такі села в громаді, де нема освітлення? Молоді ж немає, є, звісно. Дороги хотілося. Більше якийсь розвиток для дітей. Ну, такі майданчики якісь, ну, більше такий, більший розвиток, бо ну, мені здається, що цього дуже замало. А оце дві качелі буквально? Ну, ще там чуть-чуть. Якісь, не знаю, якесь поле для футболу, для хлопчиків, ну, щось в такому плані. Якісь більше лавочок, більше смітників, щось такого плану. Запустити завод, крейдокомбінат, щоб люди мали працю. Всі обіцяли це зробити, щось ніхто цього не зробив. Це те, що треба, щоб люди мали роботу, щоб не їздили за кордон за довшим карбованцем. Про дорогу.
дороги говорили. Власне, розкажіть і ви про це, які були відремонтовані цьогоріч, що плануєте на найближчий час для реалізації? Ну, ми почали, чесно кажучи, у нас через селище проходить дорога Т-03-09. Це дорога державного значення, яка чомусь під час реорганізації облавтодорів, райавтодорів не попала на баланс служби автомобільних доріг. За неї, видно, просто забуло. От від межі районів Старовижівського до траси М-07 ця дорога випала повністю. А до межі на балансі в них, так? Вона випала взагалі, в них фактично від траси М-07 в сторону Турійська, далі аж сюди, вона на балансі служби автомобільних доріг. А прив'язались до прошу утримання, відповідно, колись утримання було розписано на КП «Комунальник», і ця дорога випала повністю. Ми почали тим, що тоді виділялись певні кошти з обласного бюджету, ми за програмою фінансування 50 на 50 в'їзд до Лукова від М-07 повністю ми перекрили, зробили. Сьогодні проведено, ну, зроблена курсорна документація, отримано дозвіл, проведений тендер, і сьогодні ведеться капітальний ремонт дороги, от якраз Т-03-07 в межах населеного пункту Луків. Ми своїми коштами розпочали будівництво. Ну, вийшло так, що розпорядженням голови обласної державної адміністрації там свої речі, бо вчасно дозвол не можна було отримати, змінились певні вимоги щодо в законодавстві, щодо постанови Кабінету міністрів, що тільки експертний звіт не в паперовій, а тільки в електронній формі можна отримати. Не підтягувалося, відповідно, не могли отримати дозвіл на початок будівництва. Але ми отримали його ще в серпні місяці, почали будівництво, сьогодні тротуари вже зроблені. Маю надію, що ми закінчимо в цьому році частину дороги. Нами виділено 2 мільйони з місцевого бюджету і 1 250 000, так якби, державних коштів. Хоча на сьогоднішній день 1 250 000 з нас знято фінансування розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Але все ж таки обіцяють, що буде перегляд питань і ще мають надійти кошти на область. І ті об'єкти, де роботи будуть виконані, підписані актів виконаних робіт, все повністю як потрібно, ці кошти все-таки зайдуть до нас на бюджет для реалізації цього проєкту. Далі ми зробили повністю проєктно-кошторисну документацію, також продовження по вулиці Незалежності, Старовижівській, цього шляху Т-03-09. Але фінансування на поточний ремонт зменшено, на дрібні поточні ремонти. Сьогодні ведеться 80% у державі доріг тільки капітального будівництва, які сьогодні відповідають зовсім іншим вимогам, як були. Це і освітлення, це пішохідні дорожки, це організація руху, все інакше. Це досить дороговартісний проєкт. Все ж таки надіюсь, що в наступних кроках нам вдасться реалізувати цей проєкт. А за цей рік минулий ми буквально зробили дорогу в зв'язку з тим, що ми добудували нові класні приміщення. Ми зробили капітальний ремонт дороги по вулиці Ляшчука і Івана Франка. Там і там це десь в межах 1,5 мільйона. Це 3 мільйони коштів було потрачено на дороги капітального. Ну, а поточні ремонти ми робимо своїми силами. Це в середньому десь 300-400 тисяч на рік білощебеневих, підсипка, ямкові ремонти, які вимагають негайного ремонту. Добре, але я хочу вас перепитати. От, наприклад, їдемо ми центральною дорогою, поворот до Лукова. Там є ще навіть кам'яна дорога, якою потрібно проїхати, і це не зовсім комфортно. Потім, якщо ми їдемо в Смідинську громаду, як тільки вона розпочинається, починається новенький, гарний асфальт. Так. Чому так сталося, що з повороту до Лукова немає дороги, а в Смілянській громаді, яка менша, все заасфальтовано? Ну, значить, Смідину везе, скажімо просто. Дійсно, там депутат Гузь, він вміє вести певні перемовини, і в тому числі з службою автомобільних доріг, і, напевно, на вищих щаблях влади. І вдалося завести дійсно досить потужний фінансовий ресурс. Вартість дороги майже 75 мільйонів. І це, що я вам говорю, саме до межі Старовижівського району або до залізнодорожного полотна Ягодин-Ковель, це дорога була на балансі служби автомобільних доріг, відповідно, вони могли це фінансувати. Смідинська громада, напевно, долучилася якимось фінансовим ресурсом, можливо, це в плані проєктно-кошторисної документації, але ці кошти вони отримали, успішно освоїли. Частково знищили дорожне покриття в нас між церквами, там, де ви говорите. Пізніше зробили невеличкий
ремонт поточний, позасипали ті нерівності, але сьогодні саме на цьому відрізку шляху якраз ми і ведемо капітальний ремонт дороги. Дорога до Сомина. Ми говоримо про те, що розвиваємо там туристичну привабливість. Уже ви кажете, що є готельно якийсь там ресторанний комплекс, так. Відпочиваючи їдуть. Яка там ситуація? Сьогодні повністю до Сомина в минулому році Т-0309 була відремонтовано. Я не пам'ятаю суми, тому що підрядник був з Ковеля, і це кошти служби автомобільних доріг, але до Сомина, до озера сьогодні повністю зроблено асфальтоване покриття, поточний ремонт, вирівняні узбіччя, нанесена дорожня розмітка, все як... Добре, друге, що говорили люди, там благоустрій, доріжки, смітники і так далі, що у цьому напрямі потрібно трішечки змінюватися. Як? Як знайти на це фінанси? Ну... Фінанси ми знаходимо частково, і якщо до об'єднання ми мали тільки в Лукові один спортивний майданчик, скажімо, не самого кращого гатунку, то на сьогоднішній день ми у кожне село встановили зупинку для школярів, де вони могли спокійно перехиститися від дощу, снігу, негоди. Ми майже у кожному населеному пункті розмістили саме ігрові майданчики для дітей, навіть на маленьких. Але дивіться, а якщо говорити в Лукові, вже кажуть, що немає дитячих майданчиків, що там кілька качель і в іншому. Я не знаю, ну ви просто не дійшли біля селищної ради в сквері, у нас прекрасний спортивний майданчик. В цьому році ми долучилися до програми президента «Здорові локації України». Сьогодні в нас є інструктор з фізкультури і спорту при міському будинку культури. Сьогодні нами побудований, здано в експлуатацію в минулому році, чесно кажучи, в грудні місяці, мультимедійний майданчик для заняття ігровими видами спорту. До речі, це суттєва допомога нашого депутата В'ячеслава Рубльова. Вартість будівництва склала майже 1 600 000 гривень. Сьогодні прекрасне штучне покриття, діти займаються, дорослі. Біля школи на 200 тисяч сьогодні теж за допомогою коштів соцеконому розміщений гімнастичний майданчик, потужний, понад 20 знарядь, де можна займатися орбітрек для ну все, що завгодно. І сьогодні навіть з навколишніх слід люди в післяобідній період часу приїжджають, мами, тати, з дітьми в вихідні займаються, і це гаразд. Супер. Ще хочу вас, бачите, я вас питаю про те, що можливо немає, а ви кажете, що було зроблено, добре. Немає спортзалу. На цілу об'єднану територіальну громаду, включаючи, що в нас сьогодні майже 620 учнів в комунальному опорному закладі. Крім того, професійно-технічне училище номер 22, де сьогодні навчається понад 300 учнів, здобувають професії, а спортзалу в Луківській об'єднаній територіальній громаді немає. Ми неодноразово зверталися з пропозиціями. На сьогодні нами зроблена проєктно-кошторисна документація, візуалізації ще було, що вимовлено, і ми подали цей проєкт, щоб його реалізувати в наступних роках за кошти Державного фонду регіонального розвитку. А чого школи робили, не запланували? Ви знаєте, тоді, я не знаю, чому так вийшло, що тоді була, сказав, оце вам, так, ну не я ще був навіть, я тільки став головою, проєкт розробляла районна державна адміністрація початково по школі. Ну, їм сказали 17 мільйонів. 17 мільйонів більше, ну, як на мене, я зробив би в комплексі, розбив би на кілька черг. Ну, чомусь вони не хотіли. Відповідно, на сьогоднішній день ми мусимо працювати над тим, щоб зробити, добудувати спортивний зал хороший, нормальний, тому що дійсно люди в Лукові є спортивними. Ми навіть приймаємо участь у міжнародних змаганнях, хлопці йдуть на змагання з міні-футболу. Ну, досить добре виглядаємо на рівні і району, але спортзалу немає. Це наша проблема. Все ж таки, ми надіємося, що нам вдасться цей проєкт реалізувати. Це через фонд регіонального розвитку. Ну, на сьогодні це єдиний, тому що 17 мільйонів потягнути при власних доходах, 23 мільйони, а все інше утримання, відповідно, ну, ми можемо його будувати, якщо розрости на 10 років. Але, ну, дійсно, багато учнів потребують того.
Звичайно. І школа одна з найстаріших, напевно, в області. У нас школа забудова 1956 року. Ну, тоді як все будувалося. Власне. Хочу про інше ще поговорити. В нас не так багато часу. Про ЦНАП ви сказали, що зараз тим займаєтесь і опікуєтесь. Наприклад, ми були минулого тижня в Прилісненській громаді, де ЦНАП вже є більш ніж 4 роки. Пане Валентине, можливо, ви роз'ясните, як так трапляється, що в одній громаді він є, в іншій нема. Від чого це залежить? Залежить від багатьох факторів. Перше, це ЦНАПи вже були в багатьох громадах до створення громад. Ну, ми коли говоримо, це районні центри зазвичай, там ЦНАПи були районних державних адміністрацій, і потім вони автоматично перейшли в ЦНАПи територіальних громад. Далі ціла низка наших волинських громад попали в міжнародні проекти. Тобто відразу ті громади, які створилися перші, дуже було грантових проєктів на створення ЦНАПів. Це були швейцарські проєкти. От перший ЦНАП, який відкрився в нас, це ЦНАП Голоби. Вони йшли якраз за програмою швейцарської програми. Там був перший ЦНАП в Волинській області відкритий, тому що там взагалі не було. Дуже класний ЦНАП. Устилуцька громада потім пішла, там німецький проєкт. А потім зайшов шведський проєкт, і там було 4 фази. Тобто він тривав, по-моєму, з 18-го року по 20-й рік. І 4 фази, і наших громад дуже багато війшли в цей проєкт. Але там була така вимога, що населення не менше 5 тисяч населення має бути в територіальній громаді. І друга вимога – це має бути приміщення не менше 200 квадратних метрів. І ось громада, яка на першому поверсі, це має бути приміщення. Ця громада мала тільки зробити, відремонтувати це приміщення. Ну і населення сказав. Угу. Тому ті громади, які мали меншу кількість населення, вони відразу відпали від цього проєкту. Тобто вони змушені були робити і роблять ці проєкти самотужки за свої кошти. Але ціла низка громад, яка відповідала цим вимогам, вони війшли в цей проєкт, і в нас збудовані чудові ЦНАПи. Ви сказали про Лісницький, це в першій фазі був цей ЦНАП. Чудовий ЦНАП просто, суперовий, побудований в Вишневі. Там взагалі побудували ціле приміщення адміністративне, нове, і на першому поверсі ЦНАП. Чудовий ЦНАП у нас в Цумані на першому поверсі. Хто не був, подивіться, яке це приміщення. Чудовий ЦНАП у нас побудований ще в цілий низький громад. І в Боратині відкритий ЦНАП. Ось. І, відповідно, в Шацьку відкритий ЦНАП. Ну, довго перераховувати ці ЦНАПи хороші, де вони у нас відкриті. І вони надають сучасні послуги на європейському рівні. Саме головне, що ці всі ЦНАПи обладнані за кошти грантів. Аж до навчання персоналу. Тобто і обладнання, і комп'ютерне, там все, що необхідно, навчання персоналу, меблі – це все за кошти оцих іноземних інвесторів, які гранти надавали. Ті громади, які не війшли в ці проекти, зараз змушені самотужки все це робити. І це набагато важче. Коли буде ЦНАП у Лукові? Приміщення буде відремонтовано вже до Нового року. У нас ведуться роботи якраз по ремонту приміщення. Ну, ми не могли, так говорив Валентин Ярославович, в якому плані. У нас не було приміщення, де можна було згідно їх вимог розмістити ЦНАП. У нас не було приміщення 200 квадратних метрів для того, щоб це зробити. Відповідно, тільки після того, як ми добудували нові класні приміщення, забрали з центральної школи, колишнього райкому, забрали дітей молодшої ланки, і в одне приміщення повністю. Всіх тільки тепер у нас змінилось приміщення. Хоча сьогодні по документах це ЗОШ перших, третіх ступенів. Відповідно, детальний план території, відповідно, реконструкція об'єкта під споруду. Паралельно ми ремонт робимо. І все ж таки ми надіємося, що наступний рік ми війдемо в одну з програм, щоб отримати все-таки навчання, забезпечити матеріально-технічною базою, все інше. Я думаю, з наступного року ЦНАП буде функціонувати. Ми вже дуже багато за сьогоднішній наш ефір обговорили, але, можливо, ще є якісь проєкти, які ви хочете зреалізувати в найближчий час? Кімнату, ресурсну кімнату для осіб, постраждалих від домашнього насильства. Закінчується ремонт, фактично ремонтні роботи проведено, залишилося наповнити це обладнанням, оргтехнікою, і ми в приміщенні селищної ради розташували, відповідно маємо службу у справах сім'ї, дітей, яка займається цими речами, але дійсно для людей, котрі, тому що домашнє насильство – це досить така форма поширена сьогодні. Просто мало ми про це говоримо, мало спілкуємося. Люди вважають стидним признатися, що потерпають від домашнього населення. Але фактично вони потребують цієї допомоги, повинні люди працювати з ним і отримати відповідну допомогу і відповідний час.
Ось така служба захисту осіб від насилля відкрита перша в нас в області, це в Луцьку, при допомозі за допомогою шведського проєкту. І державою виділяється така субвенція територіальним громадам. І в нас в цьому році, в 21-му, 4 громади, які отримали цю субвенцію, в тому числі і Луківська, яка буде робити, це абсолютно нова сфера соціального захисту людей. І це взагалі соціальна сфера, це нова сфера для діяльності територіальних громад. Але я тут хотів би сказати, що планів дуже багато, і мене радує те, що я сьогодні почув, що пан Анатолій сьогодні сказав, скільки планів. Але їм складніше сьогодні робити, тому що перші роки, коли були створені громади у нас, ще ОТГ тоді, то виділялася субвенція на розвиток інфраструктури. Вона почала виділятися з 16-го року. Так як громада була створена пізніше, то вони 2 роки тільки отримали цю субвенцію. Це в 2018-му мільйон отримали злишком, і ще в 19-му майже мільйон отримали. Ті громади, які були створені раніше, вони отримали там десятки мільйонів. Але в 20-му році вже держава цю субвенцію не виділяла, що з боку держави було абсолютно неправильно, тому що згідно закону про добровільне об'єднання територіальних громад, ця субвенція мала надаватися протягом 5 років. Фактично вона надавалася 4 роки громадам, 5 рік вже 20-й рік не було. І ті плани, які вони, скажімо, мали, вони розраховували на цю субвенцію. І це для багатьох громад, які почали будувати, наприклад, об'єкти в одному році, в 19-му, вони планували, що в 20-му вони отримують ці кошти, і вони не отримали цих коштів. Це був сильний удар по територіальних громадах. На жаль, тут держава не дотримувала свого слова і взагалі негативно вплинула на розвиток територіальних громад. Але сподіваємося, що вже нині за допомогою там і фонду регіонального розвитку, і за допомогою інших якихось грантових проєктах, якщо ви візьмете в них участь, то все, що ви запланували, обов'язково буде зреалізоване. Дякую так. Вам, що сьогодні погодилися, доєдналися до нашої розмови. Дякую вам, наші телеглядачі, що були по той бік екрану разом з нами впродовж цієї години. Дивіться нас наступного четверга, можливо, будемо говорити вже про вашу громаду.